І зараз про успіхи наших спортсменів та перспективи поговоримо із Вадимом Гуцайтом, міністром молоді та спорту України. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! 11-ті всесвітні ігри у Бірмінгемі – це головні спортивні змагання з неолімпійських видів спорту. І, як ви вже почули, Україна цьогоріч представляє найбільша кількість учасників за всю історію виступів. Які наші успіхи і в яких видах спорту найкращі перспективи? Ну, я хочу зазначити, ви вже сказали, що 102 ліцензії ми отримали, це найбільшість ліцензій за всю незалежність України. На останніх іграх у нас було 80 ліцензій. І я хочу зазначити, що ви знаєте, що в такій війну, в такий складний час наші спортсмени проявляють все, що можливо, щоб досягти результатів. І я хочу привітати всю Україну з двома золотими, з двома бронзовими нагородами в перший же день. Це дуже приємно, що наші спортсмени молодці. А розраховую відверто я на кожного спортсмена, тому що нам всім потрібно зрозуміти, що в спорті не буває слабких спортсменів, особливо коли вони досягають таких результатів, що вони отримують ліцензію, їдуть на всесвітні ігри. Всесвітні ігри – це найпотужніші змагання з неолімпійських видів спорту. Тому кожен спортсмен, він здатен бути конкурентоспроможним, здатен боротися за найвищу нагороду. Звісно, що золота медаль, вона одна, але наші спортсмени все зроблять, наші тренери все зроблять, щоб ми були представлені там достойно. І кожного дня, щоб майорів наш прапор, щоб ми бачили наших спортсменів, як вони разом з прапором, щоб ми слухали гімн. Ви знаєте, в такий час, коли йде війна, це наш спортивний фронт, і нам дуже-дуже важливі всі наші перемоги наших спортсменів. Ви знаєте, от я зараз бачу у вас на футболці написано «I'm Ukrainian». Наскільки це впливає нині на спортсменів? Тому що я вже не перше помічаю в будь-яких змаганнях. От в цього річ, що додає нашим спортсменам оце «I'm Ukrainian»? Це додає великий патріотизм. Це любов до своєї батьківщини. Це любов до своєї землі. Це любов для свого народу і любов до наших Збройних сил, тому що я хочу подякувати нашим Збройним силам, що тільки завдяки їм сьогодні ми можемо займатися спортом, тільки завдяки їм ми можемо піднімати наш прапор. Ви знаєте, це таке питання, знаєте, аж до сльоз, до самого глибини серця, тому що це реально. Ми зараз всі відчули, як ми любимо свою батьківщину, як ми готові боротися за її незалежність. Ну, відверто кажучи, я вам скажу, що поки я вас питала, в мене мурахи по шкірі були. Ви заявили, що попри війну українські спортсмени та їхні тренери в повному обсязі отримують зарплати, а також забезпечені всім необхідним для участі у змаганнях і навчально-тренувальних зборах. От яким чином вдається вирішувати ці проблеми? Яка загалом ситуація в українському спорті останні 4 місяці? Ну, ми всі розуміємо, що зараз найголовніше – це перемога, тому звісно, що всі кошти практично йдуть на нашу війну, щоб ми перемогли. Але я хочу подякувати всім розумінню прем'єр-міністра України, президента Володимира Олександровича Зеленського за те, що розвиток спорту нам потрібно, щоб ми розвивали спорт, щоб наші спортсмени займалися спортом, щоб взагалі ми відновили всю спортивну діяльність в Україні, звісно, не всю, тому що у нас багато територій на сьогоднішній день окупованих. Звісно, не всі спортивні об'єкти можуть приймати наших спортсменів, тому що 111 наших спортивних об'єктів пошкоджені і багато вже яких 19 взагалі не існує. Але ми все робимо, щоб і всі спортсмени на сьогоднішній день, всі тренери отримують заробітну платню, отримують стипендії від президента, отримують все те, що можливо отримати для того, щоб вони були в змозі тренувати спокійно, готуватися до всесвітніх ігор і взагалі до важливіших змагань в 24-му році, які будуть відбуватись в Парижі, наші Олімпійські ігри. От ви вже заговорили, і впродовж цього, росіяни нанесли шкоди на більш ніж 130 мільйонів доларів спортові українському. А є варіанти, і так само ви кажете про те, що лишилися на тимчасово окупованих територіях, розглядаєте варіанти реолокації?
Ну, ви знаєте, ми на сьогоднішній день розглядаємо всі варіанти. Вже більше, ніж 160 мільйонів доларів поскочена наша інфраструктура. І ми це все бачимо, ми все робимо для цього. Але потрібно розуміти, що цим всім будемо займатися, відновленням України ми будемо займатися після перемоги, після закінчення війни. І ви бачили, як був представлений план відновлення зараз в Лугано прем'єр-міністром України Денисом Шмигальовим. І в цей план відновлення входить і теж відновлення спортивної інфраструктури, взагалі спорту. Що, як ми будемо робити? Тому що для нас дуже важливий дитячий спорт. Без дитячого спорту у нас нічого не буде. В майбутньому діти, сьогоднішні діти, які почнуть займатися спортом, це через 10-15 років ми їх побачимо на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу. Тому для нас це дуже важливо, але ви розумієте, що зараз на часі тільки перемога. А коли вже вона, коли ми це її здобудемо, то вже будемо повністю відновлювати спорт. І давайте про приємне. Білоруси та росіяни цьогоріч відсторонені від змагань. Яке ставлення до їхніх спортсменів на світовій арені? Чи є ті, хто підтримує їх? І от 35 країн світу підписалися під рішенням відсторонити їх від світового спорту взагалі. Яка вірогідність ухвалення такого рішення? Ну, я хочу зазначити, що це я ініціював, коли до нас дійшла інформація, що зараз на міжнародному турнірі з дзюдо в Монголії будуть допущені російські спортсмени. Я ініціював дзвінок моєму колезі з Великої Британії, і ми домовилися, що він ініціює на Zoom-конференції міністрів, всіх керівників спорту з Європи, щоб поспілкуватись стосовно того, щоб недопущення російських та білоруських спортсменів до змагань, недопущення проведення міжнародних змагань в Росії, щоб все зробити, що те, що зробив з перших днів Міжнародний олімпійський комітет, президент Міжнародного олімпійського комітету Томаш Бах, він засудив війну, розпочату в Росії, в Україні, він засудив те, що відбувається, і він надав рекомендації всім олімпійським федераціям і неолімпійським федераціям, щоб були посунені російські та білоруські спортсмени з міжнародних змагань. І на сьогоднішній день це відбувається, але я з моїми колегами, міністрами та керівниками держав зі спорту та молоді, ми спілкуємось, ми працюємо над тим, щоб це таки відбувалося, щоб ми не бачили спортсменів з Російської Федерації на міжнародних змаганнях, тому що на сьогоднішній день кожний спортсмен з Російської Федерації повинен розуміти, що підтримувати війну – це взагалі неможливо на сьогоднішній день. І війну вже потрібно закінчувати. Тому це дуже б'є по російському спорту, тому що для них дуже важливий завжди був перемога росіян на спортивних майданчиках. І це і в них іде як пропаганда. Тому це реальний удар по їх життю. Тому ми працюємо над тим, щоб взагалі на сьогоднішній день не було ні росіян, ні білорусів на міжнародних змаганнях. Дякую вам за вашу роботу. Це був Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту.